нас в Україні давно у населення склався такий стереотип, що, наприклад, ті самі комунальні послуги, вони повинні коштувати дуже дешево. А ще набагато краще, якби за них зовсім не платити. Я не помиляюсь, це насправді стереотип, який є. Ну, від цього нікуди не дінешся. От. Причина цього досить така проста. В свій час, наприклад, за часів СРСР держава дотувала там від 70 до 80% всіх тих витрат на комунальні послуги. І населення після того наше не хоче розуміти, чому вони повинні там бути дорогими. Вимога Міжнародного валютного фонду, в принципі, у нас спрямована на одне, для того, щоб у нас була нормальна економічна система. Тобто, щоб всі товари коштували саме стільки, скільки вони коштують. У нас виходить, що у нас ціла сфера, наприклад, житлово-комунального господарства, вона перебуває у досить жалюгідному стані тільки з тієї причини, що вона не має джерел для того, щоб нормально функціонувати. То вона працює в збиток, держава ніби дотує, тобто ніби покриває частину витрат, хоча насправді вона базується не на системі прямого фінансування, тобто не прямо гроші дають комунальні підприємства, а вираховують їх по різноманітним нормативам. І згідно з тими нормативами виходить, що кошти, які там десь приходять, вони не відповідають сумі понесених витрат. Інша система – це коли у нас юридичні особи, підприємства платять за ті самі комунальні послуги на порядок більше від громадян і цим якби компенсують ті витрати. Так? Але це перекладається на товари, які ми купуємо. Підприємство заплатило більше, ніж платить людина, по більш вищому тарифу, відповідно, воно заклало це в ціну товару. Коли ви приходите купувати товар, то означає, що частину тих грошей, які ви зекономили на комунальних послугах, ви все одно заплатите за товар, який ви купите. Чому б не замінити ту систему пільг, яка існує, на більш природню? Тобто частину коштів, які спрямовуються на фінансування різноманітних дотацій, спрямувати на підвищення пенсій. Але відмінити тоді всі пільги. Можу вас переконати, пенсіонери відмовляться.